17 жовтня відбудеться позачергова сесія Пирятинської міської ради. Днями на спільному засіданні постійних комісій депутати обговорили проекти рішень, що виноситимуться на голосування. Перше питання, яке розглядали депутати, стосувалося затвердження програми діяльності комунального підприємства «Готель Пирятин» на 2016 рік, в рамках якої потрібно виділити 78 тисяч гривень з міського бюджету на погашення заборгованості за теплопостачання. Тут виникли питання, як так сталося і чому підприємство тільки зараз про це говорить. Щоправда, ці запитання ставили не депутати, а громадський активіст. Треба, щоб сьогодні прийнято було рішення, не тільки про програму мова йшла, а щоб було в рішенні написано на сесії шляхи вирішення цієї проблеми, щоб були. Прийняті були на сесії рішенням якимось. Щоб подальшому це не було, було воно відсутнє. На даний час стоїть питання, заплати ці кошти, а далі вже розбиратися, що з цим готелем робити, на яку переходить податкування форму. Тут суть стоїть, ми прямо зараз починаємо. Отелю нічого не платить, а затягуємо його в розборі. Чи ми зараз платимо, а потім вже розбираємося. 18 числа там, на протязі двох тижнів провести реальний аналіз спільно з керівництвом підприємства, установи по ситуації, вигляду ситуації і планування подальшої роботи і розвитку підприємства. Як результат, депутати проголосували за те, щоб винести проєкт рішення на сесію, виділити гроші та провести аналіз фінансово-господарської діяльності готелю, винести питання щодо його оподаткування та подальшого розвитку на засідання профільної комісії та виконкому з метою запобігання подальшої збитковості підприємства. Розглянули питання про порушення клопотання про присвоєння почесного звання України мати-героїня Пирятинці матері вісьмох дітей Ользі Кійко. Депутати розглянули низку земельних питань, під час обговорення яких дійшли до теми санітарного стану території біля залізничного вокзалу. Залізниця обнагліла, вибачте мене. Ми презентуємо місто, в'їжджають туди поїзд, їде, і їдуть пасажирські поїзди. Вибачте мене, сприйняття Пирятина негативне, тому що це смітник. Розумієте, як та територія, яка знаходиться під керуванням чи під адмініструванням Укрзалізниці, ні на що не похожа. Я пропоную або звернення депутатського корпусу офіційне, або якось, ну скажімо так, звертаємося до вас, шановна міська рада, що от наше подання, ви хай починаєте реагувати. Остаточні рішення депутати приймуть на позачерговій сесії 17 жовтня.